З понеділка, 16 травня, в Україні запрацюють камери відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Камери працюватимуть в звичайному, нетестовому режимі по всій території України, окрім тимчасово окупованих територій. Зараз ці камери проходять тестування, вони вже фактично працюють в тестовому режимі. І хочу сказати, що навіть в тих населених пунктах, де були окуповані російськими військами, таких як Ірпінь, як Буча, сьогодні відновлюються також камери. І можемо сказати, що і в цих регіонах, в тому числі, запрацюють камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Сьогодні також і Національна поліція, підрозділи, які задіяні були для відсічі збройної агресії Російської Федерації, в тих регіонах, де це можливо, вже також повертаються до патрулювань, до виконання і надання безпосередніх поліцейських функцій громадянам. І фіксація правил дорожнього руху – це одна з важливих складових безпеки і цивілізованості, для чого ми і ведемо цю страшну війну.